ми дочекалися другої нашої медалі, її здобув Сергій Куліш у стрільбі з трьох положень. Це його улюблена дисципліна, як повідомив президент Федерації стрільби України Олег Волков. Сергій, знаєте, до останнього боровся з китайцем за золоту нагороду, але все ж таки останні постріли китаєць виявився влучнішим. Вже є в нас і срібло. Вітаємо Сергія Куліша. У нас ще буде з ним прес-конференція з Умом, тому що сюди в Париж не повертаються стрільці, тому ми ще поспілкуємося і враження відносні будуть. Ну, а що стосується також ранкових змагань, то тут була спортивна ходьба, стартували сьогодні легкоатлетки, завтра в бой вступає Ярослав Магучик, буде пригати кваліфікацію, завтра Марина Бех-Романчук буде стрибати по трійним, тому будемо вболівати. Сьогодні стартували, тут таки фініш був у центрі міста, на Марсовому полі, біля ось цієї вежі, яка в мене за спиною. Людмила Олянівська 14-та, Марія Сахарук у нас посіла 17-те місце і Олена Собчук 20-та. Ну, скажімо так, це непогані результати, непогані, враховуючи, що це Олімпіада, скільки сюди людей намагалося потрапити з усього світу і відбиралися, тому бути у 20-ці найсильніших – це непоганий результат, будемо об'єктивними. Що стосується, взагалі, перемогла тут китаянка Янг. Взагалі, щось відбувається у загальному залику, незрозуміло. Китайці і японці набрали такий хід. Всі прогнозували, що американці будуть лідирувати. Ну ось вже 6 днів позаду, а китайці впевнено очолюють медальний залік і не збираються збавляти обертів. Ну далі там легка атлетика, плавання. Хоча плавання вже також і американці не сильно, тут французи більше набирають медалі. Тому ось це така особливість цієї Олімпіади, що дуже потужно виступають азійські спортсмени. І це, ну от бачите, і Куліш програв сьогодні, і за боротьбі за бронзу Єлизавета Литвиненко, остання наша надія у дзюдо, боролася також з китаянкою. До цього вона здолала Каріану Куку із Косова, а потім поступилися Алісе Беларді з Італії. Але зважаючи, є таке втішні поєдинки в боротьбі, в дзюдо, це коли ти програєш, але твій суперник піднімається до півфіналу, тоді ти маєш можливість поборотися за втішних поєдинках. І тут зустріч була з китаянкою знову, і рівна, абсолютно рівна сутичка, і вже у додатково час так званий, як і Дарина Білодід, судді віддали перевагу китаянці, і таким чином ми залишилися у дзюдо без нагород. До речі, якщо вас цікавить загальні підсумки виступу наших дзюдоїстів, то їх підбив головний тренер в ексклюзивному коментарі Віталій Дуброва. Все детально розповів, чому, що і як, що не вдалося, що вдалося. Звісно, хотілося б кращого, хотілося б здобути нагороду, але цього разу нам не вдалося. На жаль, програли наші спортсмени і Ліза, і Даша, ті, на кого ми найбільш розраховували. Зрозуміло, що на Олімпіаді лише перше, друге, третє місце, всі інші місця не враховуються. Зараз важко робити якісь підсумки такі глобальні, але все ж таки розуміємо, що нагороди нема, значить вийшли команди на плану. Ну, скажімо так, розраховували на медаль, всі засмучені. Дійсно, був у нас гарний склад, розраховували на медаль, результату не досягли. Я задав питання, не боїться він за свою долю. Він сказав, а чого боятися? Я далі буду працювати тренером. Звісно, що не буду головним тренером, але зараз у нас не такий великий вибір тренерів і спортсменів, тому
Будемо далі рухатися. А тут звичайно у дзюдо страшенний бум спортсменів з Казахстану, з Узбекистану, з Азербайджану. І ви знаєте, це Віталій Дуброва пояснив тим, що вони вкладають шалені кошти, запрошують фахівців, проходять гарну підготовку, і тому вже і Молдова має, і Узбекистан. Ми також маємо гарну підтримку, але її все ж таки не вистачає. Хоча склад у нас був гарний, і хоча б одну медаль наші дзюдоїсти могли завоювати. Ось така ситуація. Ну, у стрільбі з луку Вероніка Марченка спочатку переграла з рахунком 6-4 суперницю з китайського Таубею, а потім програла мексиканці Олександрі Валенсії з таким же рахунком 6-4, до медалі не досягнула. І нарешті два головних розчарування дня сьогоднішнього. Це, ну, спочатку ми розраховували на чемпіона світу Владислава Бухова на дистанції 50 метрів, але певні сумніви вже виникли після того, як він відібрався до півфіналу з 11-тим результатом. Уже, ну, перехворіли наші хлопці, про це говорив і Желтяков, і інші спортсмени. Хоча Романчук, казали, не хворів, просто невдало виступив на 800 метрівці. А ось не дуже гарно себе почували, це не виправдання, я просто розповідаю, що розповідають мені тут. Ну і у підсумку, у півфіналі посів лише 7-е місце наш чемпіон світу і до фіналу Олімпійських ігор не відібрався. І нарешті остання тенісна надія сьогодні згасла. Сестри Кіченок провели дуже напружений, важкий поєдинок проти іспанського дуету. Іспанки взагалі всіх там виносили під шосту, під 2-0, швидко. Наші сестри, програвши перший сет, потім нав'язали боротьбу у другому, перехопили ініціативу, забрали цей сет, все. Справа дійшла до тайбрейку, це укорочений гейм, хто знає, і там грається до 10. Так ось, наші дівчата, як вчора і Марта Костюк, лідирували з перевагою 4 очки. Марта лідирувала 4-0, дівчата 7-3, але довести справу до перемоги їм так і не вдалося. Тому маємо сьогодні срібло і не маємо більше нагород, на які ми певним чином розраховували. Ну, далі будуть нові дні. Ще у нас є на що розраховувати. Я закликаю вас не засмучуватися, вірити в наших спортсменів, тому що, повторюсь, тут увесь світ світового спорту зібрався, і наші результати залежать від нашої підготовки, від нашого морального стану, від фізичного стану. Тут багато факторів сходяться, і на Олімпіаді, я повторюю, зовсім інший рівень хвилювання. Та й журналістської роботи зовсім інший рівень, коли хочеться подати вам більше інформації і спортивної, і неспортивної. Ось я на прохання і своїх колег намагаюся це робити. Ну що ж, далі буде, як завжди, прощаючись, кажу вам, любіть спорт, вболівайте за українських олімпійців, будьте здорові і дивіться, обов'язково дивіться наші випуски, читайте CBN, читайте газету «Україна Центр». Все те, що я намагаюся для вас доносити з Олімпійського Парижу. Слава Україні, слава Збройним силам України, Юрій Лючик із Олімпійського Парижу спеціально для всіх шанувальників спорту.